Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ми продовжуємо вечірній блок мовлення. У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні в студії представники всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» місцевого рівня. Це перший заступник голови Миколаївської обласної організації ВО «Батьківщина» Олег Кравець та голова Миколаївської міської організації ВО «Батьківщина» Олександр Гриценко. Доброго вечора. Сьогодні ми будемо говорити про діяльність цієї політичної сили в Миколаєві, про актуальні питання та підготовку до виборів. Отож, у мене перше питання, над чим зараз працює обласна організація, які нагальні питання і який стан справ взагалі у вас зараз? «Батьківщина» оновлюється разом з Україною. Чимало до нас прийшло людей в період того, коли партія знаходилась при владі. І величезна кількість людей розглядає діяльність у партійних організаціях як високоприбутковий бізнес. З цією частиною людей нам сьогодні не, скажімо так, не по дорозі. От. І наше бачення таке, що нам необхідно сьогодні оновлюватися, саме йти потужно більш з патріотичними силами. Нам необхідно сьогодні більше залучати до себе людей, які бачать своє майбутнє в політиці не на бізнесових, а саме на волонтерських засадах. І хотілося б сказати, що коли людина приходить у владу, вона починає зразу якимось чином повертати собі ті кошти, які вона потратила на те, щоб попасти у цю владу. Сьогодні не є секретом, що кожне місце, чи то в високопосадовців, кожне місце коштувало якусь кількість грошей. І дійшло вже до такого. До таких речей дійшло, що навіть пересічні українці знали ці цифри. І ви вважаєте, що ця практика буде зламана, так? Я вважаю, що цю практику необхідно міняти. І сьогодні, ще вчора, можливо, ми не вірили в те, що є люди, які можуть просто з чистим серцем йти у владу. Сьогодні ми можемо сказати, що на прикладі волонтерів, які показали свою абсолютну ефективність в своїй роботі. Вони за найкоротший час вони поставили армію на ноги. Ту армію, яку розграбовували, ту армію, яку принижували, ту армію, якій не давали навіть голову підняти 24 роки. Ту армію вони підняли на ноги. Сьогодні ми стоїмо серйозною стіною. Ми стоїмо, ви знаєте, чудово, що заявляли деякі російські політики, що за 3 дні вони зможуть Україну захопити. При цьому вони просто поламали зуби об Донецький аеропорт, в якому наші патріоти за допомогою наших волонтерів, до речі. І хотілося б також додати, що от саме таких людей, як волонтери, я бачу сьогодні у владі. Скажіть, будь ласка, а чи вистачатиме от кадрів, як ви вважаєте, на місцях для того, щоб укомплектувати саме такими людьми ваше ядро? Вважаю, що Україна – велична держава, в Україні є молодь, це наше майбутнє. Ми саме будемо спиратися на молодь. І сьогодні у всіх питаннях спираємось на молодь. Сьогодні ми обрали керівника Миколаївської міської партійної організації саме з молоді. З поглядом на те, що нам необхідно сьогодні виховувати політиків. Але ми до цих людей приглядалися довгий час. Ці люди працювали в команді довгий час. Навіть були такі моменти, коли цим людям пропонували певні можливості, якийсь перехід в інші політичні сили. І ці люди витримали, не зламалися в найважчі часи. Тому сьогодні до таких людей найкраще відношення, і таким людям ми будемо давати путівку в життя і надалі. Розкажіть, будь ласка, про стан справ у Миколаївській міській організації ВО «Батьківщина». Над чим зараз працюєте і які кадрові зміни у вас останнім часом, про які вже торкнувся наш гість? Кадрові зміни всі партійці як були, так і залишились. Але покинули нас люди, які, мабуть, як сказав Олег Анатолійович, бачили тільки наживу партійних
всі люди покинули, керівники даних організацій, у нас покинули три керівника районних організацій, а також керівник міської партійної організації, після того, як був прийнятий новий закон про вибори. Я вважаю, що ці люди, вони вважали себе вже депутатами, але новий закон змінив їхню думку. Вони перейшли до іншої політичної сили, залишивши нашу партію, як вони сказали, розбитого корита. Але це на самом ділі виглядає зовсім по-іншому. Люди залишились, партактивець залишився. Да, не стало керівників, але зараз ми проводимо конференції, збори партійні, і ми вибираємо нових керівників. Також будемо робити ставку тільки на людей або з досвідом, які прийшли з нами всі тяжкі часи. А також будемо давати дорогу молодим, ті, які показують за цей короткий період часу, що з нами за рік, там півтора, показали себе досить ефективними діячами, ну, політичними. Будемо робити ставку на молодь. Скажіть, будь ласка, дуже актуальним питанням зараз це питання майбутніх місцевих виборів. З якими гаслами, з якими планами ваша політична сила йде на ці вибори і що хорошого ви можете запропонувати вашим виборцям? Дякую за запитання. Хотів би зауважити вам, що слово «гасла» ми зараз відкидаємо. Ми все-таки більш плануємо і йдемо саме планово на ці місцеві вибори. Ми плануємо зайти у місцеву владу. І як сьогодні сказала Юлія Володимирівна Тимошенко, ми маємо якісно змінити сьогодні, ми маємо сьогодні унікальну можливість якісно змінити владу на місцях. І саме якщо ми почнемо знизу змінювати владу, то ми її так само зможемо оновити і на горі. Справа в тому, що наше бачення цих місцевих виборів сьогодні стосується кожного. Хотілося б сказати, що сьогодні піднімають голову ті люди, які вчора мали виїхати з країни. Ті люди, які вчора приймали закони про те, щоб нас міліція била. Про те, щоб ми не могли збиратися гуртом, тому що нас мали зразу судити. Я хотів би сказати, що тільки завдячуючи тому, що ми зайдемо у місцеві ради, ми зможемо конкретно поставити питання соціальних вимог. Ми маємо розуміти з вами, що ті соціальні стандарти, які сьогодні є, за думкою партії «Батьківщини», вони неприпустимі. Юлія Володимирівна дуже чітко висловлюється в цьому напрямку, вона чітко каже, що те, що сьогодні відбувається в країні по соціальним стандартам, це просто неприпустимо. Індексації пенсій і зарплат стосовно закону України мають відбуватися автоматично, якщо індекс зростає там на певну величину. І про це чудово знають в Кабінеті міністрів. Але при цьому це не виконується. Ми сьогодні знаємо, що дуже багато питань не виконується. Ми знаємо сьогодні, як працює прокуратура. Ми знаємо сьогодні, як працює міліція. Ми знаємо про те, що розпустили у Миколаївській області, розпустили ДАІ. Ну, це не є добре, коли ДАІ розпускають, не пропонуючи нічого нового. Адже ми не можемо з вами сьогодні, наприклад, захотіти побудувати новий будинок, а старий розрушити, розуміючи те, що вже літо закінчується. Це нелогічно. Так, це нелогічно, не є логічним. Хоча при тому всьому, сьогодні дивлячись, наприклад, на роботу прокуратури, є дуже багато питань, може їх теж також треба розпустити. Справа в тому, що, от, наприклад, візьмемо Володимир Ніконенко, який прострелив голову Януковичу. Пам'ятаєте, такі були, розповсюджувались по всій Україні такі печатки з червоною точкою в лобі. Сьогодні Володимир Ніконенко до сих пір сидить у Конотопській колонії.
Яким чином можна ще звернутися до прокуратури? Яким чином сьогодні можна звернутися? Чи необхідно апелювати тільки до суспільства? Тільки до патріотів необхідно апелювати? Шановні патріоти, давайте ми сьогодні всі разом встанемо і попросимо нашого шановного президента, щоб він Володимира Никоненка розглянув питання про його звільнення. Також мені хотілося б звернутися за всіх політичних в'язнів. Хотілося б, щоб прокуратура сьогодні розглянула всі ці питання. Тому що ми сьогодні з вами говоримо за те, що Росія себе таким чином веде. Ми сьогодні виступаємо за те, щоб негайно звільнили Надію Савченко, і це має бути. І так само ми сьогодні залишаємо у себе, у своїх таборах, залишаємо відвертих патріотів. Також сьогодні патріоти починають опускати вже очі долу за дії цієї влади. Піднімає голову опозиційний блок ось такі от газети, рознесені по всьому місту Миколаїву. І тут що саме цікаве, що в цій газеті сказано про діяльність громадської організації «Кордон», яка закриває незаконні заправки, яка закриває незаконний металолом. Шановний Ігоре Дятлову, а яке ваше відношення до цієї організації? Тому що це ваша газета. В цій газеті вас піарять по повній програмі. І в цій газеті пишуть про людину, яка вам 7 повісток прислала. Та ми цю людину будемо захищати всіма силами. Тому що ви згадайте той відеозапис, коли ви пропагували Миколаївську Народну Республіку. Точно такий самий запис, слово в слово, було від Губарєва. Губарєв сьогодні, ви знаєте, визнаний терористом. Ви чомусь до сих пір на волі. І ваші плакати «Відновимо мир на нашій землі», вони не те, що є недоречними, вони нас принижують. І повірте мені, що коли я дивлюся на ці плакати, у мене горить все всередині. І ви маєте ще зрозуміти, що ми оновлюємось разом з Україною. Усім, хто побував на війні, і прошу зауважити, термін АТО нас ображує. Хто побував на війні, хто побачив мертвих побратимів, і хто залишився живим сьогодні, має 1000 завдань від тих хлопців, які лежать на глибині 2 метрів. І ті хлопці нас просять, щоб ми сьогодні могли з вами нормально далі жити. Нам сьогодні необхідно працювати в одному напрямку. І дуже чітко треба працювати. Тому люба людина, яка йде завтра на вибори і голосує за опозиційний блок, ви маєте розуміти, що ви нажимаєте спусковий курок в сторону наших хлопців. Ви будете причасні до кожної смерті. Така відповідь. Ваша позиція зрозуміла. Скажіть, будь ласка, як взагалі вибудовуються відносини між політичними силами в обласному політику і вашою? Як ви, грубо кажучи, співпрацюєте, взаємодієте з сусідами по блоку? Взаємовідносини з усіма політичними партіями у нас абсолютно нормальне. Єдине, що ми розуміємо, хто такі сьогодні опоненти. І знаєте, так як ми сьогодні працюємо, як Батьківщина сьогодні працює по тарифам, по індексації до пенсії і зарплат, як ми сьогодні почали працювати про зняття цього ганебного податку на пенсії, 15%. Ви знаєте, я хотів би зауважити, що ні в одній країні світу цього немає. То сьогодні більше Батьківщина виступає, як конструктивна опозиція сьогодні в парламенті і на місцях сьогодні виступаємо, саме займаємося цими тарифами. Але ж з колегами по коаліції у нас відношення нормальне, ми постійно спілкуємось між собою, ми постійно радимося по багатьом питанням. Не може не радувати, наприклад, наша обласна влада. Я щиро просто задоволений тим, що
У нас сьогодні губернатор, один із наших, скажімо, побратимів, які разом з нами стояли на Майдані, які організовували тут Миколаївський Майдан, які їздили на Майдан в Київ. От. І я гадаю, що в багатьох, до речі, хотілося б додати, що в багатьох позиціях допомагають волонтерам, в багатьох позиціях допомагають атошникам. Я як поранена людина, я це відчуваю на собі, відношення нормальне і все. Може, наприклад, з боку міста це трошки по-іншому виглядає, а з боку обласної адміністрації просто немає питань. От. З усіма політичними силами патріотичного напрямку ми будемо співпрацювати, ми з ними разом зайдемо в блок і будемо разом працювати в місцевих радах. І хочемо перемогти для того, щоб ми показали, як потрібно працювати і як має розвиватися Україна, не так, як вона розвивалася до цих пір. Ми хочемо відродити повністю суднобудування, ми хочемо повністю підняти соціальні стандарти. Воно все паралельно, все рухається паралельно. Якщо сьогодні почнуть працювати кораблебудівні заводи, соціальні стандарти також виростуть. Це досить амбітне завдання, і воно вже не перший раз проговорюється. Будемо сподіватися, давайте дещо змінимо вектор нашої бесіди і подивимося інформаційний сюжет. Колеги, прошу. Сьогодні в Миколаєві відбувається важлива подія, оскільки фактично певний період часу Миколаївська обласна організація «Батьківщини молодої» не мала керівництва. Був ВО керівника, і сьогодні ми обираємо повноцінну голову молодіжки «Батьківщини молодої» тут на Миколаївщині. Я сподіваюся, що це буде новий етап в роботі організації. «Батьківщина молодої» є невід'ємним крилом, невід'ємною частиною партії. І, власне, через «Батьківщину молоду» ми можемо залучати велику кількість молодих людей, які є громадськими активістами, які себе показали добре під час Революції Гідності, які здатні завойовувати довіру людей і не мають в собі, в своїй біографії таких темних п'ятен, які, власне, дискредитують політичну силу. І я сподіваюся, що якраз ті трансформації, які в нас відбуваються в «Батьківщині молоді», в «Батьківщині», вони підуть на користь всій партії. Ми це зараз бачимо, ефект від правильної позиції лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко і від партії загалом, яка прийняла рішення максимально оновити склад депутатського корпусу в парламенті, ми бачимо, дав свій результат. Незважаючи на те, що «Батьківщина» сьогодні в Верховній Раді є найменшою фракцією за кількістю, у нас 19 депутатів, але ми маємо перше місце по коефіцієнту корисної дії, тобто нами подано в співвідношення на одного депутата найбільше законопроєктів. Нами прийнято за нашою ініціативою дуже важливі законопроекти. Кожен депутат фракції має свою дуже конкретну тему для роботи, якою він постійно займається. Я хочу сказати, що це дуже професійна робота. До чого це призвело? Це призвело до конкретних результатів, які показують соціологічні опитування. Сьогодні «Батьківщина» по різним опитуванням займає по Україні перше або друге місце. Вважаючи, що під час не так ще давно, менше ніж рік тому назад, ми взяли останнє місце серед тих партій, які прийшли до парламенту, є найменшою фракцією. Тому я ж кажу, що це саме така політика, яка спрямована на постійне оновлення, на пошук нових облич, потрібно відкриватися, щоб ті люди, які хочуть долучитися до нашої політичної сили, мають для цього відповідні задатки, щоб вони могли прийти. Цікавий коментар. Що ви можете сказати з цього приводу і на які події зроблений цей запис? Що це було? Два слова. В п'ятницю в Миколаївській обласної організації «Батьківщина» відбулася конференція з обрання голови молодіжного крила нашої партії, яка називається «Батьківщина молода». Керівником даної організації став Бенко Олександр, член партії, який дуже плідно працює в напрямку з молоддю. Це засвідчило недавній День Незалежності, коли «Батьківщина» змогла вийти великими силами з допомогою молоді пронести 35-метровий стяг від партійного офісу до Кобзаря.
Ми були дуже задоволені його роботою. Він був запропонований як керівник. Він до цього часу виконував обов'язки першого виконуючого обов'язки даної структури нашої. Ми його всі підтримали. Його підтримав і керівник Всеукраїнського об'єднання, народний депутат Іван Крулько. Ну, це повертаючись до того, що ми казали, що робите ставку, робимо ставку на молодь, якщо молодь себе показує. Я сам недавній член цієї команди, можу себе вважати випускником Батьківщини молодої. Я пройшов, мабуть, всі ступені в Батьківщині молодої разом з обласною партійною організацією. І на сьогоднішній день я дійшов до того, що мене обрали керівником міської партійної організації. Якщо в нашій молоді все попереду, ми на неї покладаємо великі-великі надії. Скажіть, будь ласка, як взагалі відбувається, проходить процес вибору кандидата? Який він повинен бути і як ви обираєте тих людей, на якого дійсно треба робити ставку? Ну, по-перше, це має бути людина командної роботи. По-друге, це людина має бути, яка підтримує засади нашої партії. Ви знаєте, що засади партії «Батьківщина» не суперечать жодному закону Конституції України і не суперечать патріотичним вимогам. Ну, я маю на увазі, що патріотизму в Україні не суперечать. Тому все те, що ми робимо, воно сьогодні є дуже актуальним. Хотілося б зауважити те, що кандидати в депутати обираються на виключно на засадах патріотизму. І це ті люди, які до нас мають приходити і працювати у владі не як бізнесмени майбутні, а як волонтери. Бачення роботи в політиці саме таке. Волонтерська діяльність в політиці. Людина, у якої є амбіції, у якої є амбітні плани стосовно свого росту. Людина, яка приходить і бачить, наприклад, сьогодні майбутнього президента. Людина, яка бачить командну роботу з прем'єр-міністром України. Це дуже важливо. І хотілося б сказати, що наші двері завжди відкриті для волонтерів. Наші двері відкриті для людей, які сьогодні приходять з АТО. Наші двері повністю відкриті сьогодні для наших патріотів. І ми будемо далі працювати з усіма патріотами України. Скажіть, будь ласка, ваше бачення цих обговорюваних у суспільстві питань щодо змін до Конституції, питання децентралізації, от як ваша політична сила бачить ці процеси і їх актуальність, от ваша точка зору? У нашої політичної сили вже досить чітка позиція, змін до Конституції сьогодні не має бути. Питання децентралізації не має розглядатися сьогодні таким чином, тому що воно являється не правовим, а вимушеним. Вимушених рішень не має сьогодні бути. І ви знаєте, от мені сподобалось, коли спілкувалися з колективами по всій Миколаївській області, мені сподобався такий вираз, що кожен завгар приходить і починає під себе крісло міняти. Розумієте? І кріслом являється ця Конституція. А завгаром ви знаєте, хто являється. Тому ми не можемо міняти Конституцію під кожного президента. І це неправильно. Це образно, кажучи. Так. І питання дуже важливе має бути ще те, що ми не вибрали сьогодні. У нас немає національної ідеї однієї, до якої ми брухалися, знаєте, от як до зірочки. І без різниці, хто сьогодні президент України, різниці немає. А ми рухаємося прямо. І якщо президент починає нас вліво чи вправо вести, розумієте, от тоді цього президента просто як найманого працівника люди мають прибирати. Це по децентралізації. Ну, я вважаю, так як вважає наш лідер і всі, мабуть, люди, що якщо є децентралізація добровільна, дійсно добровільна, де люди хочуть об'єднатися, вони бачать, що в них це буде після об'єднання краще життя, ми завжди будемо їх підтримувати. Але примусово, ну, ми вважаємо, що не можна примусово заставити об'єднатися громади. Якщо я дивлячись на деякі, там, де в мене є знайомі, яких питаються зламити через коліна, ну, це зовсім неправильно для нашої держави. І не для того проходили наші майдани, щоб люди зараз вимушено об'єднали, позвільняли з роботи, ну,
працівників шкіл, дитячих садків. Ми вважаємо, що це необдумані рішення. Дякую, ваша позиція зрозуміла. Шановні глядачі, на жаль, час нашої програми вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні в студії я бесідував з представниками політичної сили «Батьківщина». Ми обговорювали актуальні питання як діяльності цієї партії, так і актуальні питання щодо Миколаївської області. З нами був перший заступник голови Миколаївської обласної організації ВО «Батьківщина» Олег Кравець та голова міської організації Олександр Гриценко. Дякуємо вам за увагу. До побачення. Дякую. До побачення.